Привіт, підписники і підписниці. Добрий раночок. Здогадайтеся, хто вже тиждень хворіє вітрянкою. Це я. Довелось мені нарешті зазирнути своєму страху в очі, бо я дуже боялася захворіти вітрянкою. Я завжди чула, що дорослим дуже важко хворіти, дуже тяжко це все переноситься. Насправді у мене все було нормально, але я тиждень уже виходить, сижу на карантині в чотирьох стінах, і мені вже дуже нудно. Я подумала, що я хочу зробити книжковий влог. Це буде такий експериментальний формат, де я просто буду розказувати про своє щоденне життя і що я впродовж цього щоденного життя читаю, або щось про те, що я вже прочитала, або якісь свої враження про книжки. Ну, коротше, все пов'язано з книжками. Насправді, коли я тільки захворіла, я думала, що все, що я буду робити, це читати, я так багато прочитаю. Насправді, я прочитала половину книжки і ще одну почала, але не закінчила, але я про це розкажу згодом. Зараз я читаю 13-ту казку. Я її читала колись давно, мені здається, ще коли я була в школі. І, знаєте, дуже зручно бути рибкою Дорі, бо я нічого не пам'ятаю з цієї книжки. Абсолютно нічого. Я її читаю як вперше. Напевно, я її читала років 7 чи 8 тому. Пам'ятала тільки мінімально початок про те, що тут історія якоїсь дуже відомої письменниці, яка запрошує до себе якусь ноунейм жіночку, щоб вона написала її біографію. Трошки схоже на «Сім чоловіків» Евелін Гюго, на яку я зовсім недавно робила огляд, тому цікаво провести паралелі. От, і насправді дуже насолоджуюсь зараз читанням цієї книги, бо у мене був якийсь трошечки такий стан, коли я не розуміла, що я хочу читати, і якось мені складно було вибрати нову книжку, а от недавно я побачила огляд на одному з телеграм-каналів на цю книгу, і якраз її перед вітрянкою забрала у батьків. Чесно, насолоджуюсь, читаю її просто до першої ночі. У мене такий вайб, як в дитинстві, коли ти без телефона, без комп'ютера, і просто ти і книжка, не можеш відірватись. Насправді вона доволі кріпова місцями, тому я не знаю, навіщо я читаю на ніч. Власне, тому я вирішила виділити на неї час зранку, щоб просто пару годин посидіти почитати. У мене робота починається з другої сьогодні, тому отак я свій ранок проведу. Ще хочу зробити оладки. У нас дуже сіро за вікном, тому от такий настрій просто сидіти, пити чай, читати і особливо нічого більше не робити. Ось. Отак. Подивимось, що це буде за формат такий, чи вам сподобається такий влог. Сподіваюся, що буде цікаво. До речі, багато людей в інстаграмі написали, що це одна з їхніх улюблених книжок, і що вони там її дуже любили в дитинстві. І ще я дізналася, що є фільм по цій книзі, і мені дуже цікаво подивитися його. І я думаю, що це ідеальне читання на зиму, на осінь, от на таку погоду, коли дощ, туман, сніг, от просто вона тебе переносить кудись в інший вимір, переносить тебе в таку саму туманну дощову Британію, і прям клас, я насолоджуюсь. Давайте ще розпакуємо адвент-календар. Раз ми вже тут зібрались. Просто знищила цю комірку. Ого, це дуже мило. Дуже, до речі, хороший такий маленький снек до кави. Дуже мені подобається цей адвент-календар Сільпо. От так от буду зараз сидіти читати. Зараз сижу, готую новий влог з Карпат, щоб його сьогодні завантажити. І подумала, що вітрянка дала мені якийсь такий заряд натхнення. Я от вчора ввечері сиділа, писала сценарій до нових відео. Отут два книжкових відео мають бути, тут ще одне.
трохи інше, але їх так багато, що мені довелося закладки зробити, щоб я не забула, де я про них написала. І взагалі у мене по всій кімнаті отакі книжкові острівці тут лежать, там ще Kindle. І я просто не встигаю все читати. І про все розповідати, я подумала, що почну з того, що я змонтую нову частину влогу з Карпат, ну це вже буде остання частина, і закрию це питання, а потім вже буду братися за нові книжкові відео. До речі, я готуюсь до того, щоб прочитати одну крінжову книжку і зробити на неї огляд, крінж-огляд на Ютубі. І сподіваюся, що фух, цей експеримент не буде плачевним для мене, і я остаточно не поїду кукухою. Зараз я вам покажу цю книжку. Приготуйтесь. Як вам таке? Як вам таке комбо? Так, ця книжка написана у співавторстві Наташі Влащенка і Гарі Карагоцького. Фух, я навіть не знаю, чи варто? Але мені здається, що це буде такий крінж-матеріал. Вау, оце я відкрила. Вау. Просто коротко про цю книжку. Я вже прочитала першу сторінку. Ладно, не буду її відкривати. І це було дуже плохо. І я боюсь, що це може бути небезпечно для мого ментального здоров'я читати це. Але чого не зробиш заради Ютуба? Думаю, що пора відкривати рубрику крінж-оглядів, бо ніколи ще такого я не робила. А тут ця книжка попала мені в руки, я думаю, це знак. Але я боюсь починати її читати, якщо чесно. І ще, до речі, так дивно читати російською. Я цього не робила уже роки два точно. Я пам'ятаю, що останнє, що я читала, це було «12 стільців». А до того я теж нічого не читала, і кожного разу це так... Що? Що це за букви? От тому чекайте крінж-огляд на книжку Гаріка Карагоцького. Як виявилось, у мене сьогодні вихідний, тому план на день просто дочитати книжку. Зараз буду їсти хурму, сподіваюся, що вона не буде терпка. І оскільки зараз дуже пасмурно і темно, єдине місце, де я можу читати, це оце тут під лампою. От такий от затишний куточок у мене. Сподіваюсь, я не засну. Бо сидіти на ліжку завжди дуже небезпечно. Знаєте, який один з найбільших мінусів зими? Це те, що я не можу посидіти в парку почитати. Наприклад, влітку я могла б просто сісти на цю лавочку, дивитись на озеро і насолоджуватись. А зараз це неможливо. Щоденне нагадування, що Росія – держава-терорист. Тільки що прийшла з прогулянки в парку, дуже мені сподобалось, дуже добре нарешті бути на вулиці і дихати свіжим повітрям. Це просто неймовірно. Побачила качок, відчула вайб вечірнього міста. Дуже такий зараз романтичний у мене настрій. Що хотіла сказати стосовно книжок, що я вже майже дочитала 13-ту казку, мені залишилось сторінок 70, напевно. Коротше, от стілечко мені залишилось. Дуже мені подобається. Дуже. Неможливо відірватися. Сьогодні читала весь ранок. Знаєте, у мене є проблема, що я постійно відвлікаюсь на телефон. Мені дуже-дуже важко сконцентруватись на книзі. І це прям, лякає мене іноді. Тому що от у мене є враження, що я і мій телефон, ми пов'язані якоюсь невидимою ниточкою. І вона постійно мене отак притягує до телефону. Це мене лякає, це мені не подобається, я хочу позбавитись цієї залежності. От, але іноді мені прям дуже важко реально читати, і мені важливо, щоб книга мене захопила просто на 200%. І 13-та казка з цим справляється, тому що сьогодні зранку телефон лежав десь дуже недалеко від мене, а мені навіть не хотілося в нього дивитись, тому що мені так цікаво, чим це закінчиться. Нагадую, я вже читала цю книжку. Не пам'ятаю нічого. От, я думаю, що я її сьогодні ввечері дочитаю і завтра щось нове розпочну. Хоча у мене ще є на Kindle скачана книжка «Кінчай»
Здається, вона називається «Кінчай. Твоє право на задоволення» чи якось так. Я дуже багато чула позитивних відгуків про цю книгу. Її постійно радять в усіх секс-просвітницьких відео. І я от уже прочитала 19%. Що я вам можу сказати? Що мені вона взагалі не цікава. Я вже, напевно, стільки контенту споживала про там, стосунки, секс, якісь, коротше, секс-едюкейшн, секс-просвітницькі відео. Я дивилась багато їх на Ютубі. І, напевно, що я вже знаю більшість тої інформації, що написано в цій книзі, і там дуже багато води. Я не знаю, чи я буду прям робити окремий огляд на неї, але мені так важко її читати. Авторка в цій книзі дуже любить або забігати наперед, або нагадувати нам, що вже було 5 сторінок назад. І от як в моменті інформації дуже мало. Мене це дуже напрягає і нервує. Я ненавиджу нонфікшн саме через це. І якби це ще була якась інформація нова для мене і корисна, я би, може, потерпіла. Але там, ну, відсотків 10 максимум того, що я ще не знала. Там, в принципі, цікаво. Там багато про історію, про те, як там в минулому сексуальність жінки розглядалась і як до неї ставились. Але, в принципі, не так, щоб дуже багато нового і дуже-дуже багато води. Там просто 95% цієї книжки – це вода, це повторення того, що вже було сказано, і це якісь там тизери того, що буде на 125-й сторінці, що ми з вами там розглянемо, що ми дізнаємось. Я хочу читати про те, що відбувається зараз на оцій сторінці. Мені не треба ці екскурси в майбутнє і в минуле. Я прям реально зла на цю книжку. Я її купила за 125 гривень на Black Friday. І я думала, що це дуже хороше моє вкладення, але щось поки що мені дуже важко. Я не знаю, може це ще було погане рішення починати її читати, коли у тебе вітрянка? Бо коли хворієш, хочеться читати щось типу 13-ї казки, а не нонфікшн. От, тому я думаю, що я їй ще дам шанс. Можливо, стане краще, можливо, стане цікавіше. Але поки що... Взагалі, я не в захваті, скажу вам чесно. Розкажіть, якщо ви її читали, чи вам вона сподобалась. І розкажіть, до речі, чи у вас є залежність від телефону, про яку я раніше казала, і як ви з нею справляєтесь, як ви читаєте книжки, повністю зосереджуючись на книжках. Я зрозуміла, що для мене працює така схема, що я просто залишаю телефон в іншій кімнаті, і якщо про нього згадую в процесі читання, я ці думки всіляко від себе відганяю. От, але це прям треба зусилля над собою зробити. Привіт, підписники! Добрий ранок! Сьогодні мій перший день на свободі. Сьогодні офіційно закінчився мій карантин. І я дуже щаслива, бо, як я вже вам казала, мені було дуже-дуже нудно вдома. І я дуже рада, що сьогодні я можу нарешті вийти в люди. Піду зараз на Поділ. Піду вип'ю каву, почитаю. Потім піду дивитись документальний фільм «Нескінченні за Флоріаном». Чи Флоріаном? Коротше, розкажу вам після фільму, як він називався. Нескінченність за Флоріаном. Думаю, що так. От, потім піду ще поїм рамен, скоріше за все. Коротше, дуже багато планів на сьогодні. Беру з собою підмогильного. Невеличку драму взяла в бібліотеці. Останній раз, коли там була, дуже excited прочитати. Хоча Goodreads каже мені, що я вже читала цю книжку. Але я не пам'ятаю. Я не розумію, чи я настільки рибка Дорі, що я забула навіть, що я читала цю книжку. Дізнаємося. Дізнаємося, чи я її читала. Спаковуємось. Я думаю, що я неймовірна блогерка. Просто професіоналка. Будь ласка, не впади, не впади, не впади. Готово. І взагалі я вам скажу, що дуже приємно так трошечки нарядитися гарно, одягнути якісь аксесуари, трохи нафарбуватись. Так зразу себе добре відчуваєш і так якось зразу радісно після тижня сидіння вдома, коли ти просто перші 4 дні як чмоня,
з непомитою головою. Така просто в ліжку лежиш. Бачите, ще мінімально сліди від прищів і тряночних залишились, але чи мені не все одно, мені все одно. Я дуже рада, що я йду нарешті гуляти. Вирішила сьогодні піти в кав'ярню, в якій ще нікого не була, яку мені колись порадила моя подружка Яся. Яся, якщо ти це дивишся, привіт. І мені дуже цікаво, що тут буде, бо якось після вітрянки хочеться чогось нового. Хочеться ходити в місця, де ти не була вже 100 разів і все там знаєш. От тому я дуже excited. Сподіваюсь, там буде для мене якесь затишне хороше місце, де я зможу трохи посидіти, почитати і покайфувати. А ще у мене досі немає захисного скла на телефоні. Я дуже боюсь, що я зараз підсковзлусь, бо таке на вулиці. І розіб'ю екран. Дивіться, який гарний зимовий поділ. Ну, все крім цього балкону, звичайно. Прочитала десь 12 сторінок, тому що баристи дуже багато говорили між собою і говорили російською, і мене це дуже злило. І я відвлікалась і не могла зосередитись. Особливо, знаєте, коли читаєш підмогильного представника розстріляного відродження, то чути навколо російську ще більш неприємно, ніж зазвичай. Ну, коротше, іду зараз в кіно. Що ще хотіла сказати, що я досі не можу зрозуміти, чи я читала вже цю книжку. Бо на деяких моментах мені здається, що так, і це щось знайоме, і якесь трохи дежавю. Але в інших моментах я така, ні, я бачу це вперше. Я не знаю, що зі мною, як можна забути, чи ти читала книжку, чи ні. Але тим не менше. От, кава була хороша. Але щось дуже важко було мені зосередитись. Сподіваюся, на фільмі зараз я краще зосереджусь. Іду зараз на зустріч з другом, яка дуже спонтанно запланувалась. Буду пити гарячий шоколад в львівській майстерні, чого я не робила вже дуже давно. Я excited. А потім, я думаю, ще, можливо, заскочу на Подільський Шук, бо там мають продавати книжки англійською. Може, щось цікавеньке знайду. Взагалі, якщо там буде щось цікаве, то теж вам зніму. Так що знову їдемо на Поділ, друзі. Всі дороги ведуть туди. Поки чекала друга, зайшла в оновлену книгарню «Є» на Контрактовій. Дуже тут гарно, дуже затишно. Походила, подивилась і заодно приглянула деякі книжки, які найближчим часом хочу прочитати. Я не дійшла до львівської майстерні, тому що мій друг німець захотів поснідати в пузатій хаті. Мені здається, що пузата хата – це якийсь магніт для іноземців, і вони її всі дуже люблять. В принципі, справедливо. От тому я з'їла торт замість гарячого шоколаду. Зазвичай, цікавий факт, корисний. Я беру в пузатій хаті Наполеон, бо там один з найсмачніших наполеонів, які я знаю. А я дуже люблю Наполеон. От, але на цей раз я вирішила, що хочеться чогось нового. Можливо, це була помилка, і краще би я взяла Наполеон, але той торт був дуже непоганий. Він називався Новорічний. От так, роблю собі новорічний настрій. Але я вам раджу колись спробувати Наполеон в пузатій хаті. Він просто супер. От тепер я йду на Подільський Шук. Подивимося, що там буде. Дуже гарний поділ. Показую вам тільки поділ в цьому возі. В принципі, непоганий вибір. Thank you.
придбала 3 книжки собі на барахолці. Дуже рада. Прийду додому, розкажу про всі. Треба було брати сумку попрочнее, тому що мені здається, що моя порветься від такої кількості книжок. Так, мені терміново треба зробити чай, бо я дуже-дуже змерзла, бо на вулиці мороз. І будемо дивитися, що я купила. Будемо робити розпаковку оцих всіх книжечок. Мені терміново потрібен штатив, бо зараз ви стоїте на ванці кави. Дуже зручно. Фух, все, чай зі мною. Зараз буде книжковий хол, виходить. Дуже гарячий. Значить так. Перший лот. Це найкрасивіший лот. Це Гаррі Поттер. Гаррі Поттер і Дори смерті. Блін, я чомусь думала, що я купую другу частину. А купила останню. Ну, ладно, добре. Я просто хочу зібрати всю колекцію Гаррі Поттера від Баба Галама, всю серію. У мене навіть в моєму вішлісті на день народження є там перші книжки з цієї серії. От, але мені так сподобалася обкладинка, і я подумала, що це так прикольно почитати Гаррі Поттера англійською. Це щось прям, знаєте, те, що треба зробити раз в житті точно. У мене є травми з дитинства, я читала в дитинстві тільки російською Гаррі Поттера, і, ну, можливо, ви знаєте, що російський переклад жахливий. Там взагалі такі дивні назви героїв. От, деяких героїв. Тому думаю, що в оригіналі прочитати буде дуже класно. Коштувала вона 250 гривень. Мені здається, що таку книжку взагалі можна продавати в 5 разів більше. От, дуже гарна. Дуже рада я цій покупці. Ну, я всім покупкам рада. Наступна – це така книжка «The Trouble with Goats and Sheep». Мені сподобалася обкладинка. Чесно признаюсь, це був перший імпульс до покупки. Мені сподобалася обкладинка. Мені ще трошки розказали про цю книжку, що це схоже на «Кульбабкове вино» Бредбері, але тут про дівчат, і тут ще якась загадка, тут є якесь розслідування, ну, просто продано. І останнє, що у нас тут є, «Careless Love». Це якийсь трилер-детектив, все, як я люблю, почитати, розслабитись, захопитись якоюсь інтригою на 330 сторінок. От, мені таке треба. Треба колись таке читати, це мене відвлікає. Це моя guilty pleasure, можна сказати, в книжковому світі. Сподіваюся, що це буде добре написано і мені сподобається. Мене попередила продавчиня, що тут дуже багато якихось роздумів і розмов про російську літературу. Але нічого, я їх буду просто пропускати. Не знаю, чи ви помічали, але я постійно помічаю, ледь не в кожній книзі, яку я читаю, є якісь згадки про російську літературу, про якихось там Достоєвських. І мене це так харить. Я раніше цього не помічала, звичайно ж, але після 24 лютого це прям мене злить. Я не хочу про це читати, я не хочу ці імена бачити. Але це буквально в кожній другій книзі, якщо не в кожній. От, тому доведеться з цим змиритись, але сподіваюся, тут буде цікава інтрига. Це книжка з серії на, я не знаю, скільки книжок, і вона не перша і не друга. Це мені сказали, що це якась середина цієї серії, але нормально. Я думаю, що я розберусь, хто є хто і що відбувається. Тут про вбивство якоїсь молодої студентки, походу в якомусь невеличкому місті чи в селі, і от якийсь поліцейський тут це розслідує. Я не знаю, хто такий Пітер Робінсон, ніколи нічого не читала, але таку літературу я люблю іноді почитати. 150 гривень теж це коштувало. От, в результаті я заплатила 550 гривень за 3 книги. Мені здається, що нова книга англійською зараз коштувала би одна стільки. Тому я дуже задоволена своїми покупками. Це ще і донат був, я скинула гроші на банку, здається, на протези. От, тому не тільки себе порадувала книжками, але ще й корисну справу зробила. І у мене ще була дуже приємна розмова з дівчиною, яка ці книжки продає. Я залишу інстаграм в посиланні, якщо вам теж цікаві книжки англійською. За доволі доступними цінами. От, я їх побачила колись на першому подільському шуці, на якому я взагалі була. Але тоді, здається, я нічого не купила, але в інстаграмі зафоловила і періодично дивилася, що там є. І от мене зацікавило, що буде на цей раз. І доволі непоганий був вибір книжок. Я не очікувала, що я піду аж з трьома книжками, але так вийшло.
Так вийшло. Я вважаю, що це вигідна, хороша покупка. От. Ще я сьогодні думала зняти огляд на ось цю книжку «Експрес до Галіції». Але бачу я, що так швидко темніє, що, напевно, не варто сьогодні починати, бо я почну з одним світлом, закінчу з іншим, і це буде жахлива якість відео. Мені таке не треба. От. І що? Виходить, що, напевно, вже зніму післязавтра цей огляд, бо пора вже щось випускати на YouTube, бо нормальні перегляди під останнім відео, останній книжковий огляд набрав десь в 3 рази більше переглядів, ніж зазвичай. Я дуже-дуже рада, супер тішусь. Це огляд на 7 чоловіків Евелін Гюго. Якщо ви ще не бачили, отут чи тут десь буде посилання. От, і да, мінімум 2 огляди у мене ще заплановано, тому треба їх знімати. На цьому відео зафіксовано момент, коли я усвідомлюю, що так і читала невеличку драму. Зараз уже 12 ночі. Я чомусь досі не сплю. Я сьогодні їздила в офіс, оскільки мій офіс знаходиться на Синій Гілці, на станції, до якої зараз не добратися на метро, то я дуже довго їхала. І туди, і назад, коротше, я дуже втомилась. Потім ще сходила на йогу, яка дуже пізно закінчилась. І ось ми тут, 12 ночі. Я збираюсь читати Підмогильного. Незважаючи на те, що, як я зрозуміла сьогодні, я вже читала невеличку драму, я, звичайно ж, не пам'ятаю, чим там все закінчилось. Насправді, я реально побоююсь за свою пам'ять, тому що другу книжку поспіль я читаю, і я розумію, що я її читала раніше, але в 13-й касті я взагалі нічого не пам'ятала. А в невеличкій драмі я прям фрагментами згадую, і щось все-таки тут відклалось. Якось небагато. Я взагалі не можу навіть уявити, чим там все закінчиться. Ладно, я можу уявити, але на 100% я не знаю, чим там все закінчиться. От, прочитала я десь сторінок 60, напевно. 50 з чимось сторінок я прочитала, тут їх всього 200. Блін, так лампа світить, я не можу зрозуміти, чи вона засліплює, чи ні. Зараз ще десь півгодинки посижу, почитаю. Бо хочеться її закінчити от, буквально через день-два, щоб віддати в бібліотеку, бо я і так уже її перетримала, і я мала її повернути, здається, ще в минулий вівторок. Я не знаю, чи мені це вдасться. Дуже цікава обкладинка, до речі, не знаю, чи показувала її зблизька. Така абстракція цікава. От, коротше, це мені треба буде в наступні дні дуже багато читати, щоб її дочитати, а у мене ще багато роботи і інших справ, тому, можливо, в бібліотеці доведеться ще трошки почекати Підмогильного. Ще я зрозуміла, що я би хотіла зняти огляд на невеличку драму, але мені завжди так важко говорити про такі книги. Я думаю, що невеличка драма і взагалі твори Підмогильного – це інтелектуальна проза. А мені важко говорити про інтелектуальну прозу. Я якось почуваюсь недостатньо підкованою, недостатньо обізнаною літературно, недостатньо компетентною, щоб говорити про це. Я навіть не можу описати ті відчуття, які в мене виникають, коли я читаю такі твори. Це, напевно, якась гордість за те, що таке існує в українській літературі, і в той же час неймовірний сум через те, що у нас це намагалися відібрати. І я так часто думаю про те, що перервалося це покоління суперкласних авторів, які неймовірно писали, яких і зараз цікаво читати. І у мене просто дуже багато емоцій, коли я читаю. Як це все викласти в огляді, я не знаю. Я не знаю, мені хочеться вміти говорити про літературу якось більш об'ємно, якось більш глибоко. А я поки що не відчуваю в собі, не відчуваю в собі можливості це робити. От, такі рефлексії на ніч. Знаєте, який момент мене сьогодні вразив в цій книжці? Значить, один герой іншому каже, що у нього є дівчина, яка розумна і цікава. І ось другий йому відповідає. Дозволь наперед заперечити щодо її розуму. Саме слово «дівчина», ти вслухайся в нього, містить у собі прикмети чогось недорозвиненого, дурного і обмеженого.
Якщо вона розумна, то я не певен, чи дівчина вона. Я була в шоці, коли це читала. Просто якийсь дурачок, чесне слово. Мені дуже цікаво, як тут буде розгортатися любовна лінія. І це мене прямо інтригує. Один з головних героїв невеличкої драми казав, що у нього так багато книжок, що вони його скоро виженуть з його дому. І мені здається, що це стаю я, тому що у мене книжки просто в геометричній прогресії збільшуються. І я це не контролюю. І вони це реально по всій кімнаті валяються зараз. Тільки що зняла огляд на експрес до Галіції. От трошечки за кулісся. Отак я просто сижу на підлозі і знімаю. Сьогодні ввечері буду монтувати. От така красива я знімала огляд на експрес до Галіції. Забула назву книжки, поки думала. Сьогодні зі стрілками навіть. Це могло статись тільки тому, що я знімаю новий книжковий огляд. Не так, щоб вона мені дуже сподобалась, але колись, я пам'ятаю, я задивлялась на неї в книгарні, бо мені подобалась обкладинка. І мені здавалося, що це має бути якась така вайбова, цікава книжка. Три зірочки з п'яти максимум. От, але я рада, що я зняла цей огляд. І зараз піду робити окопні свічки нарешті. Дуже давно там не була. Можливо, щось там зніму. Тут, коротше, такий цех з вироблення окопних свічок. Тестуються різні види горіння. Сьогодні на такому спортивному кежуалі немножечко. Це вода, якщо що, це не пляма. Поїду, віддам експрес до Галіції, бо вже давно я його брала. А Підмогильного вирішила ще залишити собі, бо, по-перше, я не дочитала невеличку драму, а по-друге, я хочу почитати і інші твори, які є в тій книзі. Я так собі подумала, чому би і ні. Мені подобається, як Підмогильний пише. Ось мій фул аутфіт. Думаю, що тапки сюди дуже добре підходять. От, тому да, зараз поїду в свою улюблену бібліотеку, здам книжку і потім в гості до сестри. Такий план. Найкраща бібліотека в світі. Я її обожнюю. Я кожного разу приходжу і кайфую, що вона є в моєму житті. Це хочу собі урвати першу частину книжок Lockwood & Co. Порадила подружка, мені дуже цікаво прочитати, але першої книжки ніколи немає. І сьогодні її теж не було. Доведеться купити, напевно. Мені дуже хочеться її почитати. Прийшла до сестри і хочу заманити її кота знятися в моєму возі, але він чомусь не хоче йти. Буде тільки оце вночі ходить по мені, не давати спати, а коли треба, то не хоче прийти. Я думаю, що я буду закінчувати вже цей влог. Сподіваюся, він вам сподобався. Якщо це так, то не забувайте ставити пальці вгору. Якщо вам сподобалось, пишіть, і я буду робити такі відео частіше. Бо мені подобається знімати такий лайфстайл контент. І якщо він подобається вам, то мені прикольно буде його знімати. От все. Всім дуже дякую за перегляд. Зараз покажу вам кота, якщо я його знайду.